Звичне життя кожного з нас. Про те, як змінилася сама війна за цей період, знають тільки наші захисники, які мужньо дають відсіч ворогу на передовій. Тож давайте послухаємо. Війна триває не 500 днів. На жаль, не всі люди це розуміють і важливо це усвідомлювати. Війна, як сказати, вона як спочатку була дуже важкою. Ну і так по сьогоднішній день. Мені здається, що чим раз воно важче, але якось стараємося ми ворога відбивати. Воюємо в дуже тяжких умовах. Війна стала більш мобільнішою, більш технологічнішою. Більше динаміки, більше боєприпасів використовується, новітні системи. Геть нова армія, бо ми проходимо навчання за кордоном, у нас змінюються цінності, тактика війни. З кожним днем ми ворога відтісняємо, і Збройні сили з кожним днем стають все сильніші і сильніші.